Сьогодні я хочу вас познайомити з чудовою дівчинкою Вікою Кравченко. Віка, ти вже у будинок творчості ходиш до нас і займаєшся вже 3 роки. Як швидко летить час, правда? Я щиро дякую батькам, вчителям, що виховали таку скромну, добру, щиру, відзивчиву дівчинку і ще й талановиту. Віка, скажи, а у тебе є мрія? Дякую за теплі слова. Постараюсь їх оправдати в подальшому житті. Так, звісно, у мене є мрія. Вона моя особиста, тому я б не хотіла її оголошувати. Але у мене є ще одна мрія, про яку я б хотіла говорити. Ні, не говорити, навіть кричати. Я хотіла, щоб мої рідні ніколи не хворіли, щоб мої мама і тато пишалися мною, щоб нарешті було якнайменше страждань. А ще, щоб Україна любила нас, так як любимо її ми, щоб нарешті і назавжди був мир на всій землі. Прекрасна мрія наших дітей. Нехай мрії усіх дітей збуваються на землі. А ми вам пропонуємо до вашої уваги вірш Анжеліки Романової «Кричить від болю зранена земля». Читає Вікторія Кравченко. Кричить від болю зранена земля, а її далі топчуть беззупинно. Мої ліси і ріки, і моря, та в чому ж перед Господом я винна? Ось там стріляють, там іде війна. Десь продають, щоб грошей заробити. То розкажіть, у чим моя вина? Що маю ще для вас усіх зробити? Та ще червона, та ще тепла кров, і дітям моїм очі вже закрили. Брехливо шепчуть про найкраще, про любов. Брехнею позбавляють мене сили, а я у відчаї, бо жадність править всім. Та люди добрі, ви ж готові все продати, своє життя, дерева, чужий дім. А дехто вже продав і рідну матір. І як засіяти в серця вам доброти? Чим вас усіх від зла полікувати? Щоб ви із гідністю могли життя пройти. Щоб я могла вам дякую сказати. Щоб прибирали скрізь своє сміття і не рубали ліс, не носячи знограни. Я хочу чути ваше щире каяття, а не брехню, що носите під приборами. Давно сумна і вмита я слізьми, до вас мій плач впаде з небес дощами. Найкраще ви ціните грішми, а справжнім щастям я обійми маму. Зціліть свої серця душі теплом, мене лікуйте добрими ділами. Нехай кипить від щастя в жилах кров, мене кривайте снігом, не тілами. І я ще буду жити 100 літ, вам дарувати все, про що мене просили. Щоб мали все найкраще на обід, щоб мали все, що в моїх силах. Лиш тільки не вбивайте, не крадіть, гріхів чужих ви не беріть на душу. Як жаль, що саме зараз і в цю мить від болю і рани